Якщо театр починається з роздягальні, то вокзал – з туалету. Саме це місце багато туристів після тривалої поїздки відвідують першим. Туалет на Чернігівській автостанції номер 1. Контент на поета 3 бали. По нашій житті убирають вже, спасибо їм. Когда хочется, то пойдешь. Тут более-менее уже, а то вообще было. Да ничего, можно еще терпеть. Еще гирше будет. Не смердить? Когда как? В середину зайди, там еще бомжи у нас живут. На что я поцелю? Вот как участнику будет вся красота. Вот это и все. У Києві, кажу, отдали. Туалет став лучше, чем в этом. Чем вокзал. Туалет в туристичному серці Чернігова в кінці алеї героїв біля валу. Вхід 2 гривні. Смердить не дуже. Чесно, нормально, в принципі. Чергова Марія каже, зараз відвідувачів майже нема, тому прибирає двічі на день. У обіда і вечором. Багато людей. Береш швабру з тряпкою і пішов цілий день. Для людей на інвалідних візках тут пристосованих кабінок нема. Їх відправляють в сусідній туалет на валу. Для інвалідів у нас історична. Це громадська вбиральня на Болдених горах біля Антонієвих печер – одного із найвідвідуваніших туристичних об'єктів Чернігова. Поряд з відновленим минулого року і популярним серед чернігівців та туристів бульваром туалет не працює. Вже більше 2 років він за оцим будівельним парканом біля мегацентру. Колись тут був, нема. Ні. В найближчому районі ніде нема туалетів.